перше питання – повернути людину. А друге питання після цього. Я би подумав, чи активізувати сьогодні переговори активні по делімітації цих просторів. А я би запропонував розглянути питання можливості денонсації угоди, яка існує, яка підписувалась в дуже складних умовах, під певним тиском. І замість цього незрозумілого терміну «внутрішні води» двох країн, де немає нікого відповідального, зробити так, як це є в міжнародному праві, розділити це море, зробити нормальний режим, який відповідає цьому, відповідно діяти. Звичайно, Росія на це не піде зразу в такому форматі, але нашим спеціалістам треба поставити це питання поки що всередині відповідних двосторонніх механізмів. Я думаю, що цей випадок показав всю складність питання.